Хочу звернутися до Ігора, дивись, і до влади також. Ви нові політики, ви прийшли після Майдану. Я вас дуже всіх поважаю, розумні люди. Чому ви так тримаєтесь за тих старих людей, за ту партію «Народний фронт» чи БПП? Виходьте і готуйтесь. Не буде мажоритарки. Ви маєте собі знайти партію. Народний фронт створений півтора роки тому. Та, створений, але перед тим були ті самі люди, та сама еліта, що була залишилася. Ігор, ти розумна людина. Візьми, зрозумій, що тобі треба... Так, реклама. Міша, ти запрошуєш до блоку Саакашвілі? Ні. Саша, я кажу, не бійся виборів. Все-таки, відповідь на мой вопрос. Так, прошу. Вірі вибори будуть, якщо да, то коли? Кратко. Я думаю, що в течение следующих 6 місяців этот кризис станет таким жорстким, що його практически невозможно будет преодолеть без виборів.